Шукачі загублених душ. Дніпровська режисерка зніме документальний фільм про пошуково-рятувальний загін «Антарес» з Павлограду. Про це Катерина Стрельченко розповіла у прес-центрі телеканалу «Відкритий», який є медіапартнером проєкту. Режисерка-документалістка виборола перемогу серед 200 учасників, які претендували на грант від Німеччини. Стрічка буде про чотирилапих – пошуковців, їхніх наставників та про спільну важку роботу – пошук людей під завалами та зниклих безвісти. Творча команда вже працює над сценарієм та готується до зйомок. Зокрема, вже отримали акредитацію від ЗСУ, аби їздити в зону бойових дій і фільмувати випробування, через які проходять пошуковці. Завершити зйомки планують до кінця літа. Прем'єру готують на осінь. Чому саме вони? Тому що вони унікальні. Навіть в межах України, а я думаю, скоро будуть унікальні взагалі, от, якщо розглядати цю ситуацію глобально. Тому що вони волонтери, тому що вони не отримують винагороди, тому що вони кожен день ризикують своїм життям, тому що це психологічно і фізично важко. Моя мета – розказати всім, і в Україні, і за кордоном, що проходить Україна, що проходять українці, що це незламна нація, і ми не забуваємо не тих, хто нас захищає, не тих, кого вже немає серед живих.